Welcome to Apple Tree Channel. Hello guys, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником англійської мови Stories 5 клас. Працюємо сьогодні ми з другим уроком на сторінці 8, 9 і 10 нашого підручника. У відео, там де ставили питання, 10 питань команді розробників цього підручника з англійської мови для 5 клас Stories, було сказано, що у додаткові матеріали до підручника входить онлайн-платформа для учнів, Workbook – робочий зошит для учнів, тобто ми будемо чекати і його також, як я обіцяла у попередньому відео, Teacher's Book – посібний для вчителя, особистий кабінет вчителя, система онлайн-тестів і дидактичний матеріал – картки, настільні ігри, постери. Отже, Workbook, я гадаю, все ж таки йому буде, тому я чекаю, звичайно, на його вихід. Але це трапиться, я гадаю, вже більше десь до вересня місяця. Тому відповідний урок за Workbook – буде потім, коли він з'явиться, закріплений у коментарях під цим відео. Ну, а з онлайн-платформою для учнів ви вже зможете працювати самостійно. Ну, і ось так виглядає його інтерактивна платформа до цього підручника, на якій ви зможете вже самостійно проходити ці самі уроки. Ось, наприклад, сьогодні ми будемо повторювати кольори, ви можете виконати ці завдання вже самостійно, так? Поєднати, наприклад. Кольори, ось ці завдання, look at the pictures and match with the correct colors, так? Окей, потім unscramble the words самостійно, тут зробити цю вправу, записати у літери у словах у правильному порядку, поєднати малюнки зі словами, тобто ось такий інтерактив вже до цього підручника присутній. Ну, ми попрацюємо за підручником все ж таки. І так, перша вправа, look at the pictures and do the color, the color sums. Погляньте на малюнки і розв'яжіть приклад. Приклад на кольори. Наприклад, red and pink, red and white is pink. Якщо додати до червоного білий, у нас ми отримаємо рожевий, pink. Red and yellow, it's orange. Orange. Red and blue, червоний та синій. Is green. Red and blue is green. So red and green is brown. So yellow and blue, мабуть, тут все ж таки green. А тут у нас purple. Все, тепер все правильно. So, red and yellow, so equals orange. Red and blue, or red blue equals purple. Red and green, or red green equals brown. So, yellow plus blue is green. Great, well done. Повторили слова з вами. Green, purple, pink, brown, orange, red. Task 2A. Look at the pictures and make sentences. Погляньте на малюнок і утворіть речення. So, the spinner, blue, orange. У нас є слова. The spinner is blue, it isn't orange. The smartphone is purple. Smartphone isn't purple, так? Смартфон не фіолетового кольору, it is white. Окей, давайте з вами утворимо це речення. So, the smartphone isn't purple, it's white, він білого кольору, it's white, окей. Okay. Згадуємо сьогодні дієслово to be, так, у заперечній формі. На минулому занятті ми з вами говорили, що to be змінюється для I, am, для he, she та it, is, для you, is, they, are. Також, щоб утворити заперечення, ми до am, is та are додаємо частку not. I'm not, you are not, we are not, they are not. He is not, she is not, it is not. Але є ще й скорочена форма. I'm not, you aren't,
We aren't, they aren't, he isn't, she isn't, it isn't. Окей, great. Знову ж таки, на моєму основному на цьому каналі є дуже багато відео, присвячених розбору граматичних тем. Тому, будь ласка, можете перейти до плейлисту онлайн lessons. Там у нас є, здається, четверте або п'яте відео саме про дієслово to be. Я буду намагатися залишати посилання під цим відео на ці відеоуроки граматичні. Гаразд, щоб ви повторили ще раз вживання дієслова to be. Далі, the pencil. Дивимося, the pencil. The pencil is white, it isn't blue. Олівець є яким? Білим. Чому the pencil is? The pencil – це третя особа однини. It можна замінити. А для слова it ми вживаємо дієслова to be зв'язку як is. So, the pencil – the pencil is white, so it isn't blue. Great. The walls, стіни. So the walls are orange, they aren't white. Стіни. Стіни – множина, як ви бачите, walls. Тому дієслово to be змінюється на are. The walls are orange. They are not або aren't white. White. Great. So, and the last one. The classroom, white and yellow, brown and red. Класна кімната. В яких кольорах? Помаранчевих та білих, але вона не в коричневих та червоних кольорах. So, the classroom – це однина, тому is. The classroom is white and yellow. So it isn't brown and red. Great, well done. So, task to be. You can PS, попрацюйте в парах, подумайте про предмет якийсь у класній кімнаті, і нехай ваші однокласники здогадаються. Для цього необхідно поставити питання, чи це той предмет, чи інший. Давайте з вами подивимося, як у нас утворюються ці загальні питання. Що ми з вами вчили у попередніх класах? Щоб поставити питання до дієслова, там, де є дієслова зв'язка to be, ну, наприклад, he is a teacher. He is a teacher. Нам потрібно is винести на перше місце в реченні, тобто змінити місцями he та is. Іншими словами, виносимо his is на перше місце. Is he a teacher? Is he a teacher? Is винесли на перше місце. Для того, щоб сказати так, ми говоримо yes, потім йде у нас займенник he і дієслово зв'язка, з якої ми починали речення. Is. Якщо ми скажемо ні, він не вчитель, no, знову he, і дієслово зв'язка is уже у запереченні. Is not, ну або скорочено isn't. Таким чином у нас працює формулювання заперечень з будь-якою особою. I am буде am I. Am I a student? Я учень. Yes, I am, так, я учень, або no, I'm not, ні, я не учень. Дивіться, у коротких відповідях у нас все одно є дієслово am, дієслово зв'язка am. Просто у стверджувальному коротенькому, у стверджувальній коротенькій відповіді це дієслово зв'язка am у нас йде у стверджувальній формі, у заперечній додаємо not. Далі, are you, we, they, are you students, а ви учні, або are you a student? Зі словом you, дивіться, слово you передає як однину, так і множину. Слово you може бути перекладатися як і як ти, і як ви. Наприклад, you are... Так, sorry. Приклад зараз зробимо. You are a vet. Ви ветеринар. Щоб поставити питання, чи ви ветеринар, ми are виносимо на перше місце перед you. Так ставимо. Are you a vet?
Чи ветеринар? Існує дві відповіді можливих, так? Два варіанти. Ну, по-перше, стверджувальне заперечення, а по-друге, чи ми даємо собі це питання, відповідь на це питання, чи наш співрозмовник. Дивіться, наприклад, ми самі собі ставимо питання. Так, чи ти ветеринар? Самі собі на нього відповідаємо. Yes, you are. No. І самі собі відповідаємо, що ні. Ні, я помилилася, сама собі говорю про це. No, you aren't. Існує ще відповідь, наприклад, від нашого співрозмовника. Я стою зі своїм, наприклад, знайомим і запитую нього, are you a vet? Чи ти ветеринар? Цей співрозмовник мені відповідає, yes, I am. Yes, I am. Або він говорить, ні, я не ветеринар. No, I am not. No, I am not. Ну, або скорочено, I'm not. Ось, можливо, дві таких відповіді, тому що дуже часто ви мене запитуєте. Ставите питання саме за цими аспектами. Чи ми ставимо питання самі собі, відповідаємо на нього, чи ми ставимо питання і відповідає нам наш співрозмовник. Далі. You – це ж ще й ви, множина. Тому давайте з вами складемо якесь речення ще й у множині. Ну, наприклад. You are... My friends. Ви мої друзі. Тобто you, це ж ви ще може бути. You are my friends. Поставимо питання цьому реченню. Are виносимо на перше місце. Наприклад. Are you my friends? Чи ви мої друзі? Are you my friends? Якщо я, знову ж таки, сама собі ставлю це питання, я відповідаю. Yes. You are. Або сама собі відповідаю. No, you aren't. Ні, ви не мої друзі. No, you aren't. Дивіться, якщо ми спілкуємося з людьми, знову ж таки, у групі стоїмо, і я запитую, чи ви мої друзі, чи ні, а ці люди мені відповідають, то тоді вони говорять про себе ми, правильно ж? Yes. We are. Так, ми твої друзі, мені говорять співрозмовники. Так, no, we aren't. Ні, ми не ваші друзі. Тому, звичайно, у табличці написано лише одне you, але треба розуміти, що you може вживатися, після you може вживатися are, а після are може вживатися в однині предмет, так, і у множині. Окей, great. So, is it white? Тепер переходимо з вами до питання, там, де ми говорили про предмети у класній кімнаті. Чи це білого кольору? Is it white? No, it isn't. Ні. Is it brown? Чи це коричневого кольору? Yes, it is. Is it a table? Чи це стіл? Yes, it is. Great. Ну, про предмети тут легко говорити, тому що це буде скрізь it. Наприклад, задумайте собі, наприклад, якийсь горщик, або вазу, який стоїть у вашій класній кімнаті, і нехай, звичайно, за кольором здогадається ваш співрозмовник, про що ви ведете мову. Також на платформі на нашій є, до нашого підручника, є граматичне відео про to be, можете подивитися ще його, звичайно, коли ми використовуємо to be і як ми передаємо заперечення цього дієслова. Ну, а потім виконати деякі завдання для самоперевірки, це ж так добре. Обираєте правильно дієслово to be, проходите це завдання, так? Потім check – перевірити. Show answers – перекладається як показати відповіді. Reset – перескласти цей текст. Тому, будь ласка, ось таким чином проходьте свій тест і отримуйте свою оціночку тут, так? Чи правильно ви пройшли його, чи ні. Окей, great. Отже, наш тест ось пройдено правильно. Ми можемо показати відповіді до цього тесту, які були правильні, якщо б у нас були тут помилки. Ну і, звичайно, ми можемо потім його, якщо потрібно, якщо нам не показувати відповіді, reset, перескласти. Ось у нас також є завдання на дієслово to be, також можете його пройти. Але тут вже треба, я так розумію, друкувати вже. Окей, great.
Переходимо до третьої вправи, сторінка 9. So read the text and fill in the gaps with this is, this, that is, these are, those are. Вказівні займенники. Є у нас вказівні займенники в однині і в множині. І так, вказівні займенники, англійською мовою вони називаються як demonstrative pronouns, вказують на особу, предмет, явище, їх ознаки, час тощо, не називаючи їх, просто вказують. Займенники this та these, цей та ці, вказують на особу або предмет, що знаходяться неподалік від мовця. This використовується на позначення однини, а these – на позначення множини. Саме через це this is, these are. Дієслово to be для this змінюється на is, дієслово to be для these змінюється на are. Ну і ось, наприклад. Кіт знаходиться поруч зі мною у досяжності моєї руки. Тому я говорю this is a cat, this is a cat. Це кіт. Він знаходиться поруч зі мною. These are bags. Це портфелі. Вони також знаходяться поруч зі мною, але вже у множині. Тобто these – це форма множини для слова this, для ось такого займенника. This is a cat. These are bags. Займенники that – той та those – ті вказують на особу один – that або предмети – those – що знаходяться далеко від мовця. That вживається для позначення однини, той предмет та дівчина. Those – для позначення множини предметів чи осіб. Наприклад, that is – тому дієслово to be змінюється для that is – для those are. That is a box. Дивіться, коробочка знаходиться далеко від нас, тому ми говоримо that is a box – та коробка. Ті ручки – those are pens. Це ті ручки, які знаходяться на відстані від нас. Отже, this – that. This is a cat. That is a box. That is a fox. Лис сидить далеко від нас. This is a dog. Цей песик. Песик сидить поруч з нами. Довга стрілочка. Нам, для нас мушка є в недосяжності. That is a fly. This. Це жабеня. This is a frog. Окей. These and those тепер попрактикуємо. These – це поруч, багато предметів. Those – це далі, багато предметів. These are – вживаються зі словом to be. Those are. Those are bags. То портфелі. These are bags. Це портфелі. Це ті портфелі, які знаходяться дуже поруч з нами. Ось так. Так? Дуже поруч. Those are pens. А це ті предмети, які знаходяться далеко від нас. These are flags. Предмети знаходяться дуже поруч з нами. Those are hens. Ті кури, вони знаходяться до нас, від нас далеко. These are apples. Ці яблука, вони знаходяться поруч з нами. Those are peaches. Ті персики, вони знаходяться далеко від нас. Okay, great. Отже, пам'ятайте, що these and those – це форма множини вказівних займенників. These – це ті предмети, які знаходяться у множині поруч. Наприклад, поруч зі мною багато овечок. Those – це дуже багато овечок, але далеко від мене. These are, those are. This and that. This is, that is. This is and that is. This – це той предмет або людина, яка знаходиться поруч зі мною. А that – далеко від мене. Але this and that – це предмети в однині. І вони використовуються зі словом to be – яке для них використовується як is, у формі is. Окей. So, read the text and fill in the gaps. Hello, I'm Tim. Привіт, я Tim. And this is my classroom. І це моя класна кімната. These are two desks and five red chairs for students. А це дві парти і п'ять червоних стільців для учнів.
And that is yellow chair for a teacher. А то жовтий стілець для вчителя. These are four laptops for students. Це чотири лептопи для студентів, для учнів. And that is one laptop for a teacher. А то один ноутбук для вчителя. And those are white loudspeakers. А то білі колонки. And my school, my blue school bag. And this is my blue school bag. Отже, на першому плані у нас що лежить? Портфель і якісь приналежності. На дальньому плані у нас вікно, і вікна, і стільці, і парти, так? So, this is my blue school bag. These are my books. Це мої підручники. Вони знаходяться поруч зі мною. And these are my pens. Ручки також. Pens and pencils. Вони знаходяться на першому плані, поруч з нами. So, those are windows. Those are windows. А то вікна. So, and those are a desk and a chair. Those are a desk and a chair. Great. Those are a desk and a chair. So now let's look around your classroom and write five sentences, then compare in pairs. Поглянь на свою класну кімнату і напиши буквально п'ять речень склади, так? Потім порівняйте в парах. So this is my classroom, this is my desk, and that is the board. So це моя парта, а це моя дошка. So these are, що може бути? These are my pens and pencils. So, those are windows. А то вікна знаходяться у класній кімнаті. So, опиши ще раз класну кімнату свою, використовуючи буквально вказівні займенники. This and that з одниною, так? This is, that is. This – цей предмет поруч з нами, як ви бачите. That – той предмет подалі від нас. These are – ці предмети поруч з нами. Those are – ті предмети далеко від нас. So, and of course, your practice. Ваше практичне завдання, будь ласка, яке було у вас, в принципі, домашнім вже завданням. Обрати правильні вказівні займенники. Зробіть це вправу самостійно, перевірте себе або перескладіть, якщо ви в чомусь не вважаєте, що ви пройшли цей тест неправильно. Знову ж таки нагадую, що коли з'явиться workbook до цього підручника, я з радістю буду писати також відеоогляди до цього workbook'у, але вже в окремому плейлисті і в окремому, і буду залишати посилання на ці відео до кожного уроку окремо посилання робити. Так, або у першому закріпленому коментарі, або в описі під цим відео. Окей, so that's all for today. So see you guys next time. Побачимося на наступному уроці. Будемо говорити про сім'ю. Згадувати членів родини англійською мовою. Goodbye, see you.